12 у Києві, 13 у Криму, четвер, 14 грудня. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». В студії Софія Бляєва. Добрий день. Непритомним із СІЗО до реанімації цієї ночі доправили кримського в'язня Бекіра Дегерменджі. Його донька Мавіле Дегерменджі повідомила, що нині він вкрай важкому стані. Протягом 5 днів його адвокати вимагали негайної шпиталізації Бекіра Дегерменджі. У нього загострилася астма і він потребував кваліфікованої медичної допомоги, а саме вентиляції легень. Але щоразу на всі звернення адвокату у СІЗО відмовляли. Мовляв, лікування у медсанчастині ізолятора цілком достатньо. Бекіра Дегерменджі окупанти затримали 23 листопада у так званій справі про вимагання грошей, а підконтрольний Кремлю Кримський суд відправив його до СІЗО на 2 місяці. Бекір Дегерменджі є батьком одного з фігурантів так званої справи 26 лютого Мустафи Дегерменджі. Он сейчас находится в реанимации, врачи собрали консилиум, ему ввели медикаментозный сон и собираются выкачивать жидкость из легких. На данный момент, пока это все, что известно, мама находится там, активисты находятся возле больницы. У ці хвилини у Криму триває розгляд так званої справи 26 лютого. Засідання проводить підконтрольний Кремлю Центральний райсуд Сімферополя. Попереднє слухання відбулося позавчора. Тоді свідчив один з фігурантів справи Ескендер Кантеміров. Справа 26 лютого з'явилася в Криму 2 роки тому. Окупанти судять виключно кримських татар за участь та організацію безладів на мітингу 26 лютого 2014 року. Головним обвинуваченим у цій справі був заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, допоки окупанти не звільнили його і не вислали до Туреччини. 3 роки тому, 26 лютого, під стінами Кримського парламенту відбулася акція прибічників анексії півострова та кримських татар, які відстоювали територіальну цілісність України. За даними окупантів, в результаті тисняви під час мітингу загинули 2 особи і майже 80 дістали поранень. Справу Володимира Балуха вже вкотре спробує розглянути Роздольненський райсуд окупованого Криму. Попереднє засідання перенесли на сьогодні через неявку свідків обвинувачення. У суді так і не з'явилися начальник російського управління ФСБ по Криму Віктор Палагін та ще 2 його підлеглих. Всі вони нібито були у відрядженнях. Їх у суді мали допитати щодо деталі обшуку у будинку Балуха. Українця російські силовики затримали ще торік. ФСБ закидає йому незаконне зберігання зброї. Правозахисники переконані, що справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок минулого літа, але потім апеляційний суд відправив його справу на повторний розгляд. Резолюцію щодо Криму Генеральна асамблея ООН розгляне 19 грудня. Про це на своїй сторінці у Твіттері повідомила українська місія в ООН. Цей документ ще всередині листопада схвалив 3-й комітет Генасамблеї ООН. І в ньому чітко зазначено, що між Україною і Росією триває міжнародний озброєний конфлікт. Також оновлений проєкт української резолюції містить вимоги до Кремля виконати проміжне рішення Міжнародного суду ООН щодо відновлення прав і свобод громадян України на півострові, а також забезпечити освітній процес українською і кримсько-татарською мовами. Міхеїл Саакашвілі не зобов'язаний йти на допит до ГПУ. Така позиція в адвоката лідеру руху «Нових сил». І він аргументує це тим, що повістку його клієнт таки не отримав. А оприлюднений на сайті ГПУ виклик на допит його не стосується. Загалом адвокат Саакашвілі таку електронну повістку не вважає процесуальним документом, оскільки Кримінальний кодекс не передбачає виклику на допит через інтернет. Генпрокуратура 2 дні тому оприлюднила на своєму сайті повістку про виклик Міхеїла Саакашвілі на допит у понеділок, 18 грудня. Сьогодні ж лідер руху «Нових сил» зі своїм адвокатом у Печерському райсуді Києва мав почути рішення щодо свого запобіжного заходу, однак судді з технічних причин перенесли оголошення на наступний тиждень.
Це зрозуміло, логічно і це право сторони оскаржувати в апеляційній інстанції рішення. Тому ми готуємось, ми впевнені в своїх доказах, впевнені в своїх обґрунтуваннях і в своїх силах. Тому ми достатньо нормально цю інформацію, заяву від Генерального прокурора сприймаємо. Сестра викраденого російськими силовиками Павла Гриба звернулася з відкритим листом до Ради Європи. Його текст оприлюднило постійне представництво України при цій організації. У своєму зверненні Ольга Гриб заявила, що проти її брата, а також решти політв'язнів з України і Криму, російська влада скоює злочини, які досі лишаються безкарними. За словами жінки, її брат з кінця літа сидить у Краснодарському СІЗО лише за те, що відкрито засуджував анексію Криму і розпочату Росією війну на сході України. Суд щодо обрання запобіжного заходу Павлу Грибу перенесли на завтра замість 19 грудня. І родичі незаконно утримуваного українця припускають, що перенесення засідання пов'язане з тим, щоб іноземні дипломати не потрапили на суд. Втрати на фронті. Один боєць Збройних сил України загинув, один дістав поранення у зоні проведення АТО. Про це повідомили у штабі. На Луганському напрямку бойовики з гранатометів обстріляли наші позиції станиці Луганської та Луганського. Ввечері противник гатив по околицях Авдіївки із мінометів, гранатометів і кулеметів. А з піхотного озброєння вогонь вели по оборонцях Кам'янки, Пісків і шахти Бутівка. Загалом за добу російські окупанти 3 десятки разів обстрілювали позиції українських захисників. Продовжувати тиск на Росію. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін сьогодні зустрінеться в Нью-Йорку з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем і обговорить з ним миротворчу місію ООН на Донбасі. За словами дипломата, Росія не дає згоди на ту місію, що мала б принести мир на схід України. Країна-агресор пропонує розмістити миротворців лише на лінії розмежування сторін на Донбасі. Водночас Україна наполягає, що миротворці мають перебувати на всі окуповані території, включно з неконтрольованою частиною українсько-російського кордону. Зараз Росія намагається перекрутити весь зміст цієї місії. Місія має повністю контролювати територію Донбасу, повністю контролювати кордон, відповідати за роззброєння і врешті-решт підготувати окуповані території до вільних і чесних виборів. Будемо продовжувати далі тиснути на Росію. У нас є на це деякі додаткові ідеї і з американською стороною, і відповідно з Європейським Союзом. І Павло Клімкін проанонсував візит до України своєї колеги, міністра закордонних справ Канади Хрісті Фріланд. Її чекають у Києві вже найближчими днями. Напередодні стало відомо, що Канада зняла багаторічне ембарго на експорт зброї до України. Відповідне рішення уряд країни вже опублікував на своєму офіційному виданні. Канадські міністри внесли Україну до переліку держав, до яких внутрішнім виробникам дозволено продавати озброєння. Раніше постійний комітет з національної оборони Канади рекомендував надати Україні летальне озброєння для захисту суверенітету від російської агресії. Припинити фінансувати і постачати зброю бойовикам ОРДЛО. Проєкт резолюції з такою вимогою схвалив Комітет з міграції Парламентської асамблеї Ради Європи. Про це повідомляють на офіційному сайті ПАРЄ. Текст документу закликає російську владу дотримуватися прав людини в анексованому Криму і забезпечити доступ на півострів міжнародних організацій. В ПАРЄ цей проєкт резолюції винесуть на голосування вже після Нового року. Зимова сесія відбудеться у Страсбурзі 22-26 січня 2018 року. Коли ПАРЄ надає резолюцію, то будь-який парламент європейської держави розуміє, що це рекомендація к діям. Саме це зараз на тлі питань о поверненні Росії в ПАРЄ, це не що інше, як відповідь прогресивних та демократичних сил в парламентській асамблеї, які показують, поки не будуть зміни
в Росії в питанні України, Донбасу ніхто не буде розглядати будь-що. Ці резолюції повинні виконуватися майже всіми цивілізованими країнами. Крим – це територія України. Так, посол США в Росії Джон Хансман відповів на питання користувача Twitter про те, кому ж належить півострів. Для відповіді на питання дипломат навіть записав відеоролик і розмістив його у мікроблозі посольства США в Росії. Як зауважив Хансман, зробив це, бо росіяни дуже часто ставлять йому саме це запитання. На це питання може відповісти будь-яка людина, знайома з міжнародним правом. Крим – це Україна. Для поліпшення російсько-американських відносин відновлення територіальної цілісності України абсолютно необхідно. Київ планує запустити аналогове телемовлення на анексований Крим з наступного року. Такі плани оприлюднив член Нацради з телерадіомовлення Сергій Костинський. За його словами, сигнал йтиме з Херсонщини, з Чонгарської телевежі. Звідти з кінця літа вже розпочалася трансляція цифрового телебачення на територію окупованого півострову. Сергій Костинський нагадав, що мовлення на Крим не має комерційної складової і є патріотичним проєктом. Як зазначив член Нацради, їм суттєво розв'язав руки ухвалений парламентом законопроект, згідно з яким не потрібно проводити конкурси і отримувати ліцензії. Ухвалено парламентом закон 6565 про дозволи на тимчасове мовлення. І тепер ту практику ми застосовуємо в зоні проведення АТО, коли ми не ліцензуємо, а саме на заявку нашого мовника надаємо дозвіл, і тим часом не треба сплачувати ліцензійний збір, не треба конкурсів. Можна просто отримати цей дозвіл і спокійно мовити. Ця практика поширюється на Херсонську область для мовлення на територію Криму. Свято футболу без Криму. Мешканці анексованого Росією півострова можуть не потрапити на майбутній футбольний Мундіаль-2018. Кримчанам не вдається придбати квитки на матчі. При спробі замовити їх на території окупованого Криму сайт ФІФА видає помилку. Неможливо провести операцію при виконанні VPN-серверів. Усе це через санкції. Окрім того, ФІФА заборонила у Криму ще й транслювання світового чемпіонату у фан-зонах. «13 антипремій для українських політиків». У Києві вручали золотого Буратіно народним обранцям за вагомий внесок у розвиток політичної деградації. Таким чином, організатори акції хотіли відзначити одіозні вчинки політиків, брехню та порожні обіцянки. Докладніше розповість наша Вікторія Блязова. На червоній доріжці зі шпалер нагородження номінантів антипремії «Золотий Буратіно-2017». Екс-президент-втікач Янукович отримує звання «Бомж року», адже ніхто не знає, де він зараз живе. Міхаел Саакашвілі – Карлсон року за вправну біганину по дахах. А от Юлія Тимошенко – бабця гектар за прихильність до земельних питань. Вона пручається, вона блокує земельну реформу. Вона каже, що землю продавати не можна, хоча в її оточенні, в оточенні Юлії Тимошенко, є багато вже лендлордів, їх там стає більше і більше, які якимсь дивом отримують у приватну власність сільськогосподарські землі. Рейтинг вагомих внесків у розвиток політичної деградації складали студенти політологічного і історичного факультетів Києво-Могилянської академії. Над списком працювали місяць. Все обговорювалось між студентами, політологами, істориками, більше політологами. Вибрані найбільш одіозні, найбільш яскраві персонажі, з якими були пов'язані найбільш медійні новини нашої країни за рік. Премію «Золотий Буратіно» вперше вручали у 2013-му. До сьогодні тримали паузу. Все через військові дії на Донбасі та анексію Криму. Хоча Буратіно іменні, втім, до своїх господарів вони не потраплять. Організатори антипремії контактувати з політиками не збираються і сподіваються, що наступного року таку премію не буде кому вручати. Вікторія Блязова, Іслям Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заману» о 13-й і будьте з нами.